поки світом впевнено крокує щеплення від коронавірусної інфекції, в Україні цей процес повільніший. Навіть ті, хто мають можливість убезпечити себе від хвороби, свідомо відмовляються від щеплення, адже, мовляв, уже мають антитіла. Тож, що краще – перехворіти, вакцинуватися чи все і одразу? Розкаже Лариса Зубенко. Киянка Віолета хворіла на коронавірус наприкінці осені, розповідає, і маскового режиму дотримувалася, і антисептиком користувалася, та все ж не вбереглася від недуги. У мене була болезнь схожа на ОРВІ, остре заболівання. Неділя десь трималася сильна температура, около 38 градусів, 39. Дуже боліло горло і заложило ухо, що я не слышала. Антитіла після хвороби у Віолети утворилися, то ще є сенс вакцинуватися. Або ж організм без належної підтримки не впорається вдруге із підступним вірусом. Я би хотіла вакцинуватися, але я не бачу в цьому якогось смислу, якщо, наприклад, у мене виробилися антитіла. Тобто я, в принципі, не можу заболіти в послідовому. Вакцинуватися тим, хто перехворів, треба, але не першочергово, запевняють спеціалісти. Нема такої гострої необхідності. Проте, скільки буде тривати ефективна імунна пам'ять ваша надалі, ми теж не можемо вам сказати. Тому казати, що вам не потрібно це робити, ми теж видаємо бажане за дійсне. На жаль, випадки повторного інфікування все-таки бувають. Їх не так багато, як про них пишуть, але вони можливі і вони бувають. Тому зараз при відсутності препарату рекомендовано людям, які перехворіли, не йти у першу чергу, бо є дуже багато людей, яким це набагато потрібніше. Загалом організм людини виробляє два типу антитіл, пояснюють імунологи. Один блокує проникнення самого вірусу в тканини, інший бореться з інфекцією, коли вона вже потрапила всередину. Тож вакцинація скоріше не дасть коронавірусу потрапити всередину, а от антитіла, які виробилися самостійно, радше допоможуть вже після інфікування. Тобто це приблизно так само, як запам'ятати цілу книжку або одну сторінку. Вакцина спрощує імунній системі пам'ять, ви мусите запам'ятати лише одну сторінку тексту. І ви, як правило, досить довго будете пам'ятати. Якщо всю книжку прочитаєте, то ви не будете її так добре пам'ятати, як одну сторінку. Проте є зворотня частина цих антитіл. Антитіла до спайк-протеїну, які утворюються внаслідок щеплення, вони утворюються високоспеціалізовано саме проти даного штаму первинного коронавірусу. В Центрі громадського здоров'я також радять, попри перенесену інфекцію, вакцинацією не нехтувати. Поняття «захисний рівень антитіл» до ковід, який убезпечить від повторного інфікування, не існує. Тест-системи для визначення антитіл наразі не стандартизовані. Під час клінічних досліджень вакцини не було виявлено ніяких побічних реакцій серед тих людей, які вже мали антитіла після хвороби. А ті, хто мають антитіла після хвороби, однаково повторно хворіють. А от скільки діятиме антиген вакцини у тілі людини, поки невідомо. Тож навіть і щеплення не 100% гарантія від корони. Чи можуть люди захворіти після вакцинації, так як відбулось в моєму випадку? Можуть, але хвороба буде протікати легко, без перебігу тяжкого або середньої тяжкості. І ми поки не можемо гарантувати, скільки буде тривати імунітет від кожного щеплення, наскільки він буде втрачати свій захисний потенціал через місяць, два, рік і тому подібне. І саме цікаве, наскільки вона буде менш ефективною при певних змінах вірусу. Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал «Інтер».